Hello, everybody. Welcome to the fifth in the series, our Hot Talks in Mediation. I see some familiar... Вітаю, колеги. Вітаю на п'ятій сесії, присвяченій обговоренням на тему медіації. Бачу знайомі обличчя і бачу новеньких. Для тих, хто з нами вперше, будь ласка, зверніть увагу на іконки внизу ваших екранів. Будь ласка, оберіть там функцію перекладу, якщо вона вам потрібна. І зараз дозвольте представити наших колег, спікерів. Перед тим, як я це зроблю, хотіла б сказати, наскільки мені приємно бачити їх сьогодні і мати їх за спікерів. Це представники організації «Соціотерапія в громаді». Дякую, Сюзан, дякую за це вступне слово. І я дуже рада, що ті події, які відбуваються зараз в світі, не відволікають нас від нашої роботи, а ще раз підкреслюють, наскільки важливим є те, чим ми займаємося, наскільки важливо допомагати вирішувати конфлікти, а ще краще попереджувати їх. І сьогодні ми поговоримо про діяльність організації, яка має назву «Соціотерапія в громаді». І хотів би сказати, що насправді я останнім часом дуже часто замислююся над довготривалими наслідками конфлікту, особливо коли йдеться про конфлікти воєнного характеру. І я пам'ятаю, брав інтерв'ю в рамках діяльності Міжнародної академії медіації у авторки кількох книг, присвячених саме вирішенню конфліктів і конфліктології війни. І ось я спитав, що і як потрібно робити для того, щоб колективна травма, яку зазнає суспільство внаслідок війни, все ж таки зникла. І наскільки можливо це зробити взагалі? І якось я також мав нагоду спілкуватися з доктором Денілом Сігалом, нейробіологом з Каліфорнійського університету. І він говорив про те, що ті травми, які зазнають люди внаслідок конфліктів, внаслідок воєнних конфліктів, насправді можуть мати вплив на нашу ДНК, відповідно на ДНК наступних поколінь. І отже, знову ж таки, глобальне питання, що можна зробити, аби протидіяти цій травмі, аби розірвати це коло зла, насильства, травми, конфлікту. І думаю, сьогодні наші колеги Анджела та Діоген допоможуть нам трошки розібратися в цьому питанні, розповівши про їхню діяльність, про діяльність їхньої організації, яка має назву «Соціотерапія в громаді» і яка здійснює свою діяльність на теренах Руанди. Наша мета сьогодні не порівнювати конфлікти, не порівнювати війни, не порівнювати глибину травм, які зазнають і зазнавали ті чи інші народи. А наша сьогоднішня задача – поговорити про те, яким чином можна подолати наслідки цієї травми. І давайте зробимо наше обговорення настільки продуктивним, настільки можливо, тому що та інформація, яку ми почуємо сьогодні, є певною мірою ексклюзивною і українською мовою буде звучати вперше. Отже, давайте перейдемо до власне обговорення і надамо слово нашим шановним спікерам. Слухачів я закликаю ставити питання, робити коментарі. Якщо не вдається одразу поставити питання, обов'язково занотовуйте їх.
Отже, Анджела Діоген, дуже дякую за те, що ви доєдналися до нашої сьогоднішньої дискусії. Для нас дуже великий привілей і честь, і приємність мати вас сьогодні за спікерів. І дуже коротко, чи мали ви нагоду представитися? Якщо ні, то дозвольте мені передати вам слово і поставити перед цим питання, яким чином ви прийшли до вашої сьогоднішньої діяльності, до соціотерапії в громаді. Дуже дякую, Брюс, дуже дякуємо за запрошення. Для нас це дійсно унікальна можливість поділитися нашим досвідом, який ми отримали в Руанді, і також познайомитися з українською аудиторією і почути ваш досвід. Мене звати Ангела Янсен, і коли мені було 9 років, власне, стався геноцид в Руанді, мені було 9 років, і я дуже добре запам'ятала ці картинки з телебачення. Мій колега Діоген, власне, народився в Руанді, і він був живим свідком того, що відбувалося, і, відповідно, для мене величезна можливість і також велика честь мати можливість працювати з Діогеном. І Діоген, батьки Діогена, власне, походили з народності хуту, і коли відбувався геноцид, то озброєні групи хуту прийшли до його домівки і хотіли, власне, вчинити насильство, але батько, чоловік, власне, заплатив цим людям для того, щоб вони залишили його дружину у спокої, і вони платили кожного дня, тобто з певною регулярністю, аж допоки ці хуту не прийшли знову, і це були вже інші люди, і сказали: ми знаємо, що ти ховаєш свою дружину, вона походження туці, і відповідно ти маєш нам видати її. І після цього мали місце дуже трагічні події. Це лише одна історія з багатьох, і їх було дуже багато. Ця жінка, про яку я говорила, загинула, і знову ж таки вона була лише однією з сотень, з тисяч жертв, які загинули під час тих страшних подій. Отже, ви можете уявити собі, який був розмах цих подій і які жахливі наслідки ці події мали на прийдешні покоління і на тих людей, яким це довелося пережити. Я, знову ж таки, дуже добре запам'ятала ті страшні кадри, які показували по телебаченню. Я була тоді ще дитиною, але коли я виросла, то вирішила зв'язати своє життя із соціологічним сферою соціальних наук, і я навчалася в університеті, отримала ступінь бакалавра, і врешті-решт доля закинула мене до Руанди, де ми починали, наша організація починала з дуже таких маленьких, дуже точкових кроків. Ці кроки були спрямовані на примирення, на запровадження культури примирення в руанському соціумі, і я дуже пишаюся тим, що ті маленькі ініціативи розрослися набагато більше, ніж ми могли сподіватися. І насправді наша діяльність має величезне значення, тому що наслідки геноциду для руандійців є надзвичайними. Уявіть собі, в маленьких комунах, маленьких ком'юніті живуть люди, які представляють різні народності. Відповідно, ті, хто постраждав внаслідок геноциду, і ті, хто чинив геноцид. І щодня ці люди намагалися уникати одне одного. Ви можете собі уявити жити в одному
населеному пункті, в селищі, в поселенні, і кожного дня, кожного Божого дня намагатися вибудовувати своє життя так, щоб не зустрітися з представниками іншої народності. Таким був стан речей на початку нашої діяльності, і наші зусилля з самого початку були спрямовані на те, щоб виправити цю ситуацію і зробити так, щоб люди все ж таки навчилися жити одне з одним, все ж таки примирилися і не були змушені робити ці надзвичайно болючі зусилля. І наразі ми розширили свою діяльність з одного поселення на різні частини Руанди. Дуже дякуємо, Анджела, за таке детальне опис вашої діяльності, і хотів би також попросити Діогена представитися, як так сталося, що Діоген став працювати з вами, Анджела, на цим проектом. Дуже дякую. Мене звати Діоген. Я народився в Руанді, і я виріс в тій ком'юніті, з якої, власне, почалася наша діяльність. Коли відбувався геноцид, я був дуже маленьким, але я втратив родичів, близьких людей в цьому геноциді. І знаєте, я відчуваю вже зараз, що я втратив не лише людей, а я втратив відчуття опори, я втратив відчуття зв'язків, які зазвичай існують в громадах. Тому що я не розумів, чому це відбувається, навіщо це відбувається, кому це потрібно. І після тих подій я продовжив жити в тому місці, де народився, разом зі своїми родичами, тому що нам необхідно було триматися разом. Я мав піклуватися про своїх родичів. Вперше я зустрівся з Анджелою в 2013 році. Власне, з того часу і почалася наша співпраця, але почалася вона не одразу. Спочатку це були якісь зустрічі, спілкування. Але завдяки цьому я в певний момент зміг зрозуміти себе, зрозуміти своїх родичів, своїх сусідів, і зрештою прийшло розуміння того, яким чином я можу допомогти самому собі, але також і близьким і дорогим мені людям. Тобто все почалося в 2013 році і продовжується донині. Дякую, Діогене. Знаєте, я пам'ятаю, як почув таку фразу, вона дуже врізалася мені в пам'ять. Те, що війна закінчилася, не означає, що, власне, все завершилося. А що ви можете сказати з цього приводу? Насправді, я думаю, що тут більш слушно було б передати слово Діогену. Він, мабуть, краще відповість. Так. Дійсно, оголосити про завершення війни недостатньо для того, щоб вважати війну справді завершеною. І доказом тому є геноцид в Руанді. Власне, коли закінчився геноцид, коли припинилося вбивство, це зовсім не означало, що наслідки геноциду кудись зникли. Я, наприклад, лише після того, як почав терапію, ту соціальну терапію, про яку ми
яку ми зараз несемо через нашу організацію. Лише тоді я почав позбуватися того впливу, який насправді мав на мене геноцид. Я позбувався цих відчуттів, які вирували в мені ненависті, злості, нерозуміння. І насправді лише через терапію, через роботу, через пропрацювання травми можна спробувати подолати ці наслідки. Адже та гама почуттів, яка вирує в людях, які пройшли через трагічні події, насправді є неймовірно. Різні люди по-різному відчувають на собі наслідки травми. І лише пропрацьовуючи травму, можна врешті-решт позбутися її наслідків. Енджело, я хочу попросити вас пояснити нашим учасникам, що таке соціотерапія, і найголовніше, чому цей підхід є настільки цінним. Дякую, Брюсе. Соціотерапія в громаді фокусується на зв'язку, на ось цьому перетині миротворчої діяльності і ментального здоров'я, і соціального благополуччя громад. Замість того, щоб працювати із психологами професіональними або соціальними працівниками, цей підхід пропонує роботу всередині самої громади. Вони працюють в групах, в які запрошують тих членів громади, які на погляд організаторів групи буде, яким найкорисніше буде взяти участь у подібній діяльності. Зазвичай ця група, робота однієї групи триває протягом 15 тижнів. І найголовніше, що атмосфера в кожній групі повинна бути дуже наповнена повагою один до одного і повагою до спогадів подій, які відбувалися в минулому. Разом група проходить відповідну динаміку, і самі члени громади організують, фасилітують роботи групи. Вони всі знають один одного, вони розуміють, що в якому контексті живе кожен член громади. Це абсолютно інший підхід, аніж коли приїздить якийсь професіональний, там, я не знаю, соціальний робітник із великого міста десь здалека і зустрічає абсолютно незнайомих людей. Це абсолютно інша робота, інший формат. Люди вже співіснують, живуть в громаді. Єдине, що між ними були зруйновані соціальні зв'язки внаслідок трагічних подій, таких як геноцид. Я хочу перевірити, що я правильно зрозумів. Тобто це така робота, в якій збирають разом членів громади, які втратили свої соціальні зв'язки внаслідок якихось тяжких подій. І роботу в таких групах фасилітують саме представники цієї самої громади. І група проходить відповідні етапи такого навчального процесу, який головним чином базується на створенні безпечної атмосфери, де все побудовано на повазі один до одного, і щоб люди могли відкриватися і говорити про свої спогади, про тяжкі події. Я правильно зрозумів? Ви насправді прекрасно резюмували те, що я намагалася пояснити. Все почалося 18 років тому, і тоді ми зібралися в команду, у нас було багато різних досвідів. Тоді звучали різні думки, наприклад, такі, що говорити про геноцид в групі, де збираються люди, представники
етнічності, наприклад, яка чинила геноцид, і етнічності, яка постраждала від геноциду, це абсолютно неможливо. Але часом ми з'ясували, що це абсолютно не так. Люди вже живуть і співіснують в одній громаді. Вони поруч один з одним живуть. А якщо вони не можуть говорити один з одним, то як вони можуть розвиватися, відновлювати зв'язки всередині громади? Це дуже складно. Тому такий наш підхід виявився дуже продуктивним. Хто займається фасилітацією розмов у групах в громаді? І які вони проходять навчання, оці фасилітатори? Фасилітація роботи групи виконується тими, кого ми самі в своїй громаді обираємо. Ми не набираємо фасилітаторів з інших громад. Це ті самі люди, які живуть поруч з нами. Ми впевнені в тому, що у нас у всіх є вже достатньо ресурсів в кожній із громад. І необхідно лише навчитися використовувати ці наявні ресурси, працювати з тим, що ми маємо. Ми обираємо фасилітаторів в нашій громаді. Ми визнаємо, звичайно, що всі люди, які живуть в наших громадах, є травмованими. В різній мірі, звичайно, в різному ступені. Хтось походить із сімей, які були на боці правопорушників, так? Тобто тих, хто скоював злочини. Інші походять з сімей, які належали до тих, хто постраждав. В громадах є також є дуже молоді наші співвітчизники, які мають лише спогади від своїх батьків, а не переживали події самостійно. Під час навчання ми прагнемо, щоб фасилітатори на собі відчули той процес, через який вони повинні в майбутньому будуть провести всіх членів групи, яку будуть вони фасилітувати. Ми проводимо 15-денний базовий тренінг для фасилітаторів, перш ніж вони зможуть почати працювати. Після цих 2 тижнів фасилітатори повертаються до своїх громад. І, звичайно, у нас є певні критерії відбору для того, щоб зрозуміти, хто може взяти участь у роботі групи. Іноді вони працюють із лідерами громад, лідерами думок, з духовними лідерами або представників місцевих урядів. Вони досить свідомо, фасилітатори досить свідомо підходять до відбору учасників групи. І потім вони проводять 15 додаткових сесій з групами. Ми прагнемо допомогти нашим фасилітаторам і учасникам зрозуміти основні цілі такого вида роботи. Найголовніший наш принцип – це вчитися на практиці. Тобто ми одночасно і вчимося, і працюємо. Дякую, дякую, Діогене. Хочу запам'ятати ось цей важливий момент. Якщо я щось не так скажу, допомагайте. Якщо хтось із наших колег захоче більше дізнатися про соціотерапію в громаді, вони зможуть отримати таку інформацію через посилання на ваш сайт, і ми обов'язково поділимося цим посиланням. І ми вам дуже будемо вдячні, якщо ви зможете поділитися програмою курсу, щоб колеги-медіатори зрозуміли більш детально, про що там йдеться. Ми будемо повертатися до цього питання, і ми обов'язково всім учасникам надамо можливість ознайомитися із цими матеріалами. Я хочу трошки більше заглибитися у конкретику. У вас
у нас зараз на цьому зв'язку є медіатори з України, які також прагнуть відновлення ось цієї тканини соціальної згуртованості в громадах. От що б ви їм порекомендували в рамках вашої парадигми соціотерапії в громаді? Ми, звичайно, з задоволенням поділимося нашими матеріалами, в тому числі відкритими матеріалами по рекомендаціях, рекомендаціями в роботі по соціотерапії. Там буде викладено, що потрібно для того, щоб виконувати цю роботу. Найголовніше, що треба пам'ятати, це те, що вся основна робота виконується саме у громаді, на базі громади. Все решта, в принципі, можна гнучко підлаштовувати під контекст. Найголовніша моя рекомендація буде полягати у тому, щоб починати з чогось невеличкого, оглянутися навколо, озирнутися навколо себе і подумати, що є можливим тут і зараз, які є ресурси, яких можна знайти однодумців у своїй громаді, хто ще зацікавлений у тому, щоб в цій громаді відновити соціальну згуртованість, зв'язки між людьми, які були порушені і перервані через війну. На додачу ще я також рекомендую особливу увагу звернути на сильні сторони громади, які є переваги в цій громаді, що можна використати для цієї роботи, які можуть виникати виклики на шляху соціотерапії в громаді, що вам вдалося побачити як найчастіші такі виклики в вашій роботі, що можна передбачити заздалегідь. Зазвичай на початку такої роботи люди можуть дуже неохоче йти на подібну роботу. Вони можуть сприймати трошки це все вороже, без довіри, навпаки, із підозрами. Довіру побудувати це займає певний час. У нас в Руанді на початку нашої роботи багато такого було. Але з часом досить швидко можна побачити, що потреби у всіх людей однакові. І однією з таких важливих актуальних потреб є потреба у довірі, у тому, щоб була можливість довіряти один одному. Якщо говорити про контекст країни, де відбувався геноцид, то ми спостерігали у своїй роботі, що дійсно навіть на різних боках цих трагічних подій люди, які збиралися в групи, показували однакові потреби. Я хочу ще додати кілька слів до того, що сказала Анджела. В деяких громадах досить складно буває знайти безпечне середовище. Ви не можете організовувати таку роботу в іншій локації. Тобто це означає, що місце повинно знаходитися у вашій громаді, але це не завжди легко. Іноді ми використовуємо приміщення, які належать місцевим школам або церквам, або чиїсь навіть приватні будинки. Наприклад, якась людина пережила геноцид і залишилася без сім'ї, а будинок великий, то ми можемо домовитися використовувати для щотижневих зустрічей. Але знову таки повторю, що у самій громаді не завжди легко буває знайти місце, приміщення, де можна збиратися. Іноді також буває складно працювати фасилітатором. Тому що, як я говорив, вони самі є травмованими, і матеріал, з яким вони працюватимуть в групах, він є дуже тяжким, складним.
це може піднімати із дна душі фасилітатора болючі спогади, почуття. Тому у нас є додатково ось ця рамка в нашій парадигмі, коли ми забезпечуємо додаткову підтримку фасилітаторам, якщо це буде їм потрібно. Дякую. Ваш останній коментар викликає у мене додаткове запитання. Оці люди, які самі також є членами громади, пережили тяжкі події, а потім стали фасилітаторами, які можете ви їм запропонувати техніки для турботи про себе? Як вони можуть подбати про себе, щоб бути в змозі допомагати іншим, фасилітувати роботу групи? Як я сказав під час нашого тренінгу для фасилітаторів, ми прагнемо запропонувати їм достатню опору для того, щоб вони набрали досить енергії для фасилітації роботи групи. Ми також пропонуємо регулярні інтервізії, і окрім цього, ще є психологічна супервізія їхньої роботи. Ми переконалися і неодноразово, що ось ці безпечні простори, які вони самі створюють в громадах, вони їм допомагають також зцілюватися. Груповий елемент, він є дуже важливим. Фасилітатори регулярно збираються в групах фасилітаторів і обговорюють свої виклики. Коли ви говорите про безпечні приміщення, безпечні простори, церкви, школи і так далі, я згадую, як ми з Сюзан працювали в Rotary Club International, і ми поїхали, ми працювали в Руанді, неподалік від Кагалі, і там був невеличкий громадський центр із власною кухнею, і там була прекрасна атмосфера, атмосфера безпеки. Тобто я приблизно розумію, що ви маєте на увазі, коли ви говорите, наскільки важливим є створення такого безпечного простору для роботи в групах по соціотерапії. Скільки учасників уже пройшло соціотерапію в громадах Руанди? Скільки вже діє ця програма? І скільки в цілому учасників пройшли її? Соціотерапії в громаді, наша CBS організація, ми не єдина організація, яка займається подібною роботою в Руанді. І ми тому не можемо сказати загальну кількість всіх людей, які пройшли подібні види роботи. Тільки в нашій організації понад 50 тисяч учасників пройшли ось ці програми. Але, як я тільки що сказав, є інші організації, які займаються подібною роботою, і вони також працюють з місцевими громадами. Інші організації працюють лише із в'язницями, інші там фокусуються на школах, тому що мета у нас, в принципі, одна. Ми хочемо перервати ось це хибне коло насильства. Ми хочемо, щоб наступні покоління руандійців були здоровішими, щоб вони не вирішували і не прагнули вирішувати свої питання через насильство. Тобто є організації, які працюють так само, як ми в громадах, є інші, які працюють в в'язницях і в інших організаціях. Я в голові зараз порахував, якщо у вашій програмі брали участь понад 50 тисяч осіб, і інші програми існують, я думаю, що може десь приблизно 10 мільйонів жителів Руанді, я думаю, що ви досить значний відсоток населення охопили.
Ви згадали мету припинити хибне коло насильства. Чи є у вас унікальна програма для саме наймолодших членів суспільства, для шкільних, для дітей в школах чи для підлітків? Ви говорите про нашу програму соціотерапії в громаді? Чи так? У нас є програма лише із програма для молодих людей. Ми не можемо використовувати свій підхід для наймолодших, для дітей у початковій школі, наприклад. У нас є конкретні елементи, які сфокусовані саме на передачі, на попередженні передачі травми поколінь до майбутніх поколінь. І ми говоримо про те, наскільки складно батькам припинити мислити і діяти так, як вони звикли, ось саме в рамках цієї парадигми насильства, або пояснити, чому там, скажімо, батько помер, чого його нема знає. Це дуже складні розмови. І часто ми чуємо, що сім'ї говорять, все це через ваших сусідів. Ось тому немає твого батька з нами, тому що сусід вбив, або, я не знаю, навпаки, що він сидить у в'язниці, батько. Це дуже-дуже складні розмови, які не просто зовсім батькам вести із дітьми. І ми тому підтримуємо ці обговорення для сімей. Direct participants, but ми говоримо зараз про тих, хто безпосередньо бере участь у програмі, про їхні сім'ї, тобто про тих, хто з ким ми контактуємо напряму. Адже є ще і ті, хто власне дізнається і проходить цю терапію завдяки людям, з якими працювали ми, завдяки тому, що ми навчили людей підібрати правильні слова, правильний спосіб розповідати, говорити про ті події. І, наприклад, якщо це серед учасників, з якими ми працювали напряму, безпосередньо є якась доросла людина, то потім ця людина, відповідно, несе ці знання своїй родині, друзям і так далі. Ви сьогодні говорили про нейробіологію і про те, що вчений говорив про те, що власне наші емоції знаходять відбиток у нашому ДНК, і це передається нашим нащадкам. Цей фактор ми також враховуємо, тому що коли дитина ще знаходиться в утробі матері, ті емоції, які переживає мати, ті думки, ті відчуття, які вона має, так і в той чи інший спосіб має вплив і на дитя. Відповідно, якщо найпростіший приклад, якщо мати під час вагітності в депресії, якщо вона засмучена постійно, то відповідно її гормональний фон веде до певного негативного впливу на дитину. І іноді буває так, що діти скаржаться, точніше, на дітей скаржаться батьки, кажуть, що дитина постійно роздратована, дитина постійно не керована, як то кажуть, бо самі діти визнають негативні емоції в собі. І ми можемо лише робити припущення, що це наслідок тих травм. Наскільки важко чи легко масштабувати цю соціотерапію в громаді, з вашого досвіду, наскільки легко чи навпаки складно поширювати ваші ініціативи, які ви починали в невеличких масштабах, на більш широку аудиторію, чи необхідні якісь
і поправки вносити? Які перспективи, на вашу думку? Насправді, перші зародки цього цієї соціотерапії в громаді датуються ще 2005 роком. В той час мали місце певні пілотні проекти, це викликало зацікавленість як серед адресатів програми, так і серед організацій, які працювали на місцях. Тобто завдяки цьому інтересу вдалося започаткувати і реалізувати пілотні проекти, а часом і певною мірою розширити діяльність, і, до речі, не лише на територію Руанди, але також і на інші країни, Ліберію, Південний Судан, Уганду. Отже, завдяки ефективності підходу, завдяки тим результатам програми, про які стає відомо широкому загалу, інші люди проявляють зацікавленість, інші громади проявляють зацікавленість. Наскільки важливим є ось складова унікальності кожної громади, наскільки можливо, наскільки універсальним є підхід? Ну, насправді, підхід, який застосовується, є досить таким узагальненим. Звичайно, якщо масштабувати бездумно, то можна втратити в якості. Тобто не можна, звичайно, брати абсолютно незмінному вигляді ті рішення, які працюють для певної громади, і копіювати їх в інших громадах. Відповідно, коли йдеться про масштабування програми, дуже важливо враховувати особливості кожної громади, кожної ком'юніті і, відповідно, обставин, в яких мав місце конфлікт. Дякую, Діогене. І ще одне питання. А як ви розумієте, що ваша програма є успішною? Вам кажуть про це безпосередньо люди, які беруть участь у програмі, чи застосовуються якісь показники для вимірювання успішності, чи, можливо, якийсь тест проходять за результатами програми? Насправді, ми проводимо дуже багато досліджень для того, щоб оцінити результати. І такі дослідження є комплексними, тобто з одного боку ми проводимо інтерв'ю, опитування, а поряд з тим проводимо такий вибірковий аналіз, вибіркову перевірку результатів на основі досвіду конкретних учасників, які обираються у випадковому порядку. Ми проводимо дослідження, опитування через 3 місяці після проходження програми, через рік після проходження програми. Порівнюємо результати, отримані за результатами аналізу і дослідження серед контрольних груп. І насправді ми використовуємо певні показники, які з одного боку, які є універсальними, тобто ті, які звичайні показники вимірювання ефективності, але не так часто, як певні показники, які ми самостійно напрацювали, виходячи із національного руандійського контексту і виходячи з тих, власне, особливостей суспільства, які дозволяють нам визначити, що певний показник, певний аспект є важливим для оцінювання. Ми
намагаємося проводити комплексні дослідження, тобто застосовувати різні підходи для того, щоб отримувати максимально правдоподібний, надійний результат, адже іноді позитивні чи то негативні зміни в житті одного з випускників програми можуть бути значними, але не показовими, тому що є певні і особисті фактори. Culturally specific indicia of how people are doing. And чи можна сказати, чи можна зараз нам надати слово іншим учасникам, бо в мене багато питань було, я ще б ставив питання, але мені здається, було б справедливим дати можливість і іншим поставити питання. Пані Галина, можливо, кілька запитань з чату можна було б зараз зачитати. Мене чутно, ні? Thank you. Ага. А як швидко після завершення збройних зіткнень, оголошення завершення війни щодо тощо варто починати такий спосіб роботи в громадах? Я можу друге питання зразу оголосити, чи будемо one by one, як краще? Давайте зразу друге питання також. Фасилітатор – фахівець, який не зацікавлений у підсумках під обговорення, не представляє інтереси жодної з груп учасників. Яким чином фасилітатору, який є постраждалою особою, вдається якісно виконувати завдання? Тобто він не може бути нейтральним. Тобто як він може якісно працювати? Поки що два із чата, а потім буде ще запитання. Please, Angela, Diogen, however you wish to respond to those, please. Будь ласка, Ангела, Діоген. Відповідаючи на перше питання, назвати певні строки досить складно. Ми зараз впроваджуємо нашу програму на сході Конго, там, де воєнний конфлікт все ще триває, програма реалізовується в окремих громадах, деякі з них є переміщеними громадами. Тобто там дуже складний контекст, і відповідно, напевно, що можна сказати лише так, починати потрібно тоді, коли є відчуття, що час починати, що можна починати. Діогене, може, ти щось додаш? Я сьогодні зазначав те, що ми також працюємо в таборах для біженців, тобто, відповідно, ці люди знаходяться поза межами свого звичайного місця проживання, по суті, за межами своєї громади. Але навіть за таких умов можливо створити безпечні умови. А іноді навпаки, в громаді може бути небезпечно, оскільки йдуть обстріли, бомби летять. Тобто, дуже складно насправді визначити або назвати якісь ідеальні строки. Тому що, знову ж таки, ми сьогодні говорили, заява про те, що війну закінчено, не означає, що все завершилося, що це позаду. Тому дуже важливо відштовхуватися від конкретних обставин конкретної громади, відходити з об'єктивних обставин, з можливостей, створити це безпечне середовище. Мабуть, так. Дякую. Сподіваюся, це була відповідь на питання. А
щодо фасилітатора, який представляє одну зі сторін, залучених до переговорів. Дійсно, в наших групах є фасилітатори, які походять з тих, хто постраждав від геноциду. В інших громадах в ролі фасилітаторів виступають колишні кривдники. Але насправді обидві сторони є тими, хто пережив ці події. І насправді і для одних, і для інших це неабияке зусилля мобілізуватися, необхідні докласно неабияких зусиль, аби мобілізуватися і аби вести за собою ці групи. Іноді питання аналогічне до вашого виникають і під час роботи з групами, і фасилітатору доводиться мати справу з цими питаннями і відверто це обговорювати. Тому що, знову ж таки, соціотерапія в громадах означає, що в більшості, абсолютній більшості випадків фасилітатора, учасники груп знають фасилітатора, тому що всі походять з одного середовища. І можна сказати, виходить, що мати фасилітатором людину, яка походить з громади, це з одного боку складно, тому що відповідно на це тягне за собою цілий шлейф додаткових питань, міркувань, побоювань, а з іншого боку це відповідно є і сильною складовою. Чи є ще питання? Дійсно, наступне питання, перший крок завжди зробити складно. Як ви підштовхуєте людей до того, щоб зробити цей перший крок? Я говорив, що під час наших тренінгів ми звертаємо увагу на те, що фасилітатор повинен вміти обирати правильних учасників для подальшої роботи в групах. Тобто фасилітатор, пройшовши навчання, повертається до своєї громади і вже веде самостійно роботу і обирає тих, хто, на його думку, найбільше підходить для роботи групи, для того, щоб сідати разом і говорити. І, відповідно, звичайно, не залучаються і не запрошуються представники громади, які мають певні ментальні проблеми, які мають якісь очевидні травми і прояви травми і труднощі. Тих, хто налаштований агресивно, відповідно, обирають тих, хто здатен потенційно вести конструктивний діалог і потім поширювати ці позитивні, конструктивні ідеї серед інших членів громади. Тобто, і ще раз, фасилітатора навчають обирати правильних людей, яких варто запрошувати до діалогу і які можуть подальшому принести користь своїй громаді. Відповідно, в жодному разі не змушувати людей брати участь в діалогах. І ще питання. Welcome, Дмитро. Доброго дня, колеги, доброго дня, спікери. У мене
декілька питань, якщо можна, почну з першого. Для, для вимірювання безпосередньо соціальної згуртованості в громаді, яка пережила наслідки військового конфлікту, існує індекс соціальної згуртованості і примирення. Ну, це такий аналітичний інструмент, саме розроблений для вимірювання показників миру в громаді, да, по всьому світу. Скажіть, будь ласка, ви його застосовуєте, і який прогрес, відповідно, за крайні 5 років у вас по вимірюванню індексу соціальної згуртованості і на зараз? Пані Галина, одразу всі питання задати? Yes. Ну, добре, давайте. So actually we do indeed also... Oh, sorry. I think you heard the question, Angela. Я думаю, ви почули, Анджело, ви почули запитання, правильно? Так, так. Так, ми використовуємо різні способи вимірювання, які були вже валідованими, як інструменти, як, наприклад, HQ9, який вимірює рівень депресії в громаді, в суспільстві. Ми також використовуємо навички, інструмент, який дозволяє вимірювати навички соціальної згуртованості, і також інструмент для вимірювання соціального капіталу. Але що ми зрозуміли, дізналися? Іноді питання, які використовуються в цих інструментах, вони по-іншому інтерпретуються нашими учасниками. Наприклад, SRQ, ось це запитання, таке звучить. Чи є ваше щоденне життя стражданням? Чи воно приносить вам страждання? Я родом із Нідерландів. В нашому контексті нідерландському це по-іншому сприймається, аніж у Руанді. Наприклад, в Руанді люди можуть відповісти: так, у мене життя зараз складається в основному із страждань через те, що була погана погода, знесло всі мої поля водою, змило повенем, змило врожай, і я не маю що їсти, мій врожай загинув. Тобто, розумієте, контекст, він настільки разючо відрізняється в різних країнах, в різних суспільствах, що ми зрозуміли, що використовувати універсальні інструменти з універсальними формулюваннями досить складно, саме в руандійському контексті. Також важливо розуміти, як саме люди описують своє страждання, свій біль. Особливо в конкретних громадах ми можемо навіть бачити ось ці відмінності на матеріалах різних громад. Я дам невеличкий приклад. Я пригадую зараз один із вцілілих жінка, це була, вона була зґвалтована під час геноциду в Руанді. І, звичайно, у неї були довготривалі наслідки цих трагічних подій. Коли ми її спитали, в чому полягає страждання, вона сказала, що ось ці опариші, ось ці маленькі тваринки у неї начебто в голові копошаться, вона відчуває, що вона якби стала їжею, ось як якась гнила їжа, на якій лазять оці черв'яки. От їй здавалося, що у неї наче в голові сидять оті хробаки, і от там от щось ковиряються. Отак вона описувала свої страждання внаслідок зґвалтування. Я чув під час розмови з нею, як вона з надзвичайним болем говорить про це, як вона страждає навіть в момент опису цих страждань. Тобто, розумієте, ось ці опариші, вони дуже добре відомі людям, які живуть на землі, що це хробаки, які їдять, які годуються якоюсь гнилою їжею або гнилою тіло, навіть гниле тіло людське. От розумієте, тобто, яким чином у неї сформувалося сприйняття своїх страждань?
І ми маємо розуміти, звідки походить саме такий опис, чи такий чи інший опис. У мене є пропозиція. У нас трошки час спливає потихеньку. Анджела, я хочу ще попросити вас, якщо у нас залишиться питання, на які ми не встигнемо відповісти, чи можемо ми вас попросити, щоб ми вам їх надіслали після цієї зустрічі, щоб ви змогли, може, на них відповісти пізніше? Коли ми завершимо нашу розмову, я хочу нагадати, що всі ми, всі наші колеги, які зараз працюють на ниві примирення і медіації, мають свої власні страждання, свої власні травми. Що ви можете з цього приводу прокоментувати? Дуже дякую вам за це питання. У нас, на жаль, час дійсно не так багато. Завдяки досвіду соціотерапії у громаді ми зрозуміли, що все це можливо. Можливо абсолютно зцілити серця і душі людей, які пережили трагічні події. Абсолютно можливо зупинити ось цю спіраль насилля. І ми знову і знову переконуємося у цьому на своєму досвіді, в цій роботі. Ми бачимо, як конфлікти тривають зараз в багатьох місцях на нашій планеті, але постає постійно запитання, чи ми дійсно віримо у те, що робити принаймні щось завжди краще, аніж не робити нічого. Ми, навіть коли війна триває, маємо пам'ятати, що колись вона закінчиться. І дуже-дуже важливо подумати про ті майбутні часи прямо зараз, коли війна триває. Анджело, може у вас ще також будуть якісь додаткові коментарі? Я дізналася із досвіду роботи в парадигмі соціотерапії у громаді, це які значні зміни одні люди можуть допомогти здійснити в житті інших. Наша програма підтвердила, що навіть невеличкі зусилля, невеличка активність може значно впливати на людей навколо вас. І голос кожного має вплив на людей навколо. На мій погляд, ось цей принцип, який є наскрізним для нашої терапії, він звучить як мвура нкувуре, тобто зціли мене, а я зцілю тебе. Він прекрасно пояснює, як працює соціотерапія у громаді. Дякую. Ви говорите дуже потужні слова. Ми знаємо, що життя треба проживати. Ми із Сюзан маємо такі спогади дуже потужні, коли ми були в одній із громаді неподалік від Кігалі, коли там тривала церемонія відкриття програми, ми чули свідків людей, які ділилися своїми історіями життя, і це дуже сильні були потужні промови. Один із чоловіків, який виступав, він розказував про те, як він став звіром і вбив всю сім'ю своїх сусідів. Вижив лише один хлопець. І от він стояв поруч із цим вцілілим хлопцем і говорив про те, що нам доля послала можливість примиритися. І вони навіть відкрили спільний бізнес, спільну справу. І це дійсно надихало побачити це на власні очі. Тому я хочу вам подякувати обом за ту надзвичайну роботу, яку ви виконуєте в своєму житті. Я сподіваюся, що ми ще зможемо з вами продовжувати розмовляти, слухати і чути від вас історії, які так само будуть надихати і нас, і наших колег в Україні. Дякую дуже. Дякую. Добре.
Ми обіцяли, що ми поділимося з вами контактною інформацією Анджели і Діогена. Ви зможете, шановні колеги, більше дізнатися про соціотерапію в громаді, як її організувати. Ми дуже вдячні Анджелі за готовність поділитися матеріалами. І ми з нетерпінням чекаємо наступних наших зустрічей. Всім дякую і на все добре.